партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Добрий день, в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Ухіна Ірина. В народному календарі 24 липня – день Олі Сіногнійки або Страдниці, а також Ефімії Стожерниці. В цей час починають випадати роси, кінець липня – росяна пора. Колись говорили, що Ольга на полі підмога, ось зімолилися про гарну погоду. Про те, якою ж буде погода 24 липня, дізнаємось від тернополян. Прогноз погоди на 24 липня по області – мінлива, хмарність. Без дощу. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Поривчастий. Температура повітря вночі 9-14 метрів на секунду. День 21-26 градусів тепла. По місту мінлива хмарність, без дощу. Вітер 9-14 метрів за секунду. Поривчастий. Температура повітря вночі сягає 11-13, в день 21-23 градусів тепла. Спекотна волога погода, рясні роси та грозові дощі. Цей день починалися великі жнива. День називали гарячо грозовим, тому що під час жнив часто випадали дощі. А я прощаюсь з вами та бажаю всім теплої погоди і сонячного настрою. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.